до нашої студії. Сьогодні завітав Іван Носик, художній керівник оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської, також лауреат міжнародних конкурсів та заслужений артист естрадного мистецтва України. Вітаємо вас! Доброго ранку. Сьогодні ви будете у нас анонсувати захід, який дійсно вартий уваги наших містян. Так, я хочу запросити всіх миколаївців на концерт, дуже цікавий концерт. Це ювілейний концерт оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської, який відбудеться 6 травня о 17:00 по адресі Богоявленський проспект. Це концерт-хол «Юність». Що буде у програмі, що пропонуєте до перегляду? Ну, в програмі будуть звучати, це наш такий великий дуже концерт, будуть звучати світові шедеври оперної класики, сцени із оперети «Свата на гончарівці», вистава, яку ми поставили в тому році, яка пройшла з великим успіхом, з великим аншлагом на сцені російського театру. Ми вже показали дуже багато вистав, возили її в Нову Одесу. І ми також анонсували у нашій студії. Так. Возили і в Нову Одесу цю виставу, теж повна зала була. І дуже-дуже люди задоволені. Я хочу сказати, що ще я зараз звертаю увагу на такий жанр, як естрадне мистецтво. Тому що, ви знаєте, дуже-дуже цей жанр, як кажуть, російські востребовані зараз. І ми дуже багато виступаємо, даємо концертів не тільки от на сцені російського театру, виставкові наші залі, де ми знаходимося, але ми дуже багато виїжджаємо до наших бійців на наш полігон «Широкий лан», даємо дуже багато концертів в місті в самому. І цей жанр, естрадна пісня, вона дуже-дуже-дуже з великим задоволенням і слухають. І тому закінчувати концерт ми будемо іменно естрадними піснями. Але це будуть світові такі, знаєте, шедеври естрадні. Тому концерт дуже цікавий. Я хочу показати такий великий спектр, формат нашого аматорського мистецтва, нашої студії. Розумієте, як кажуть, від опери, від класики піти до естрадної пісні. А ось у часових рамках скільки буде концерт за хронометражем? Ну, за хронометражем це буде близько 2 годин, десь 2 години десь буде концерт. Дві години насолоди музикою різного напрямку. Це свято пісні, я його називаю свято пісні, свято музики. Тому запрошую всіх миколаївців на цю подію. Це наш такий великий, дуже цікавий концерт. Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив, хто братиме участь у концерті, хто, можливо, буде на першому плані? Ну, на першому плані, звичайно, будуть ті співаки, які... Ні, я хочу сказати трошки раніше, що наш колектив, в нашому колективі співають співаки різної музичної підготовки. І, розумієте, і тому я хочу показати зараз в концерті, перш за все, оперних, але в мене є і співаки, і народного плана, і естрадного плана. Я приймаю в оперну студію всіх, хто має слух, може співати і любить цю справу. Тому що я орієнтую нашу студію зараз на трошки такий змінити формат, щоб це з часом була не студія, але називалася вже як театр-студія. Тому що ми велике значення приділяємо зараз постановкам театральним, тому я повне право маю називатися вже, ми можемо називатися вже як театр-студія, розумієте? І тому, звичайно, перш за все, в концерті прозвучать оперні арії, це з самого початку, перший блок такий в концерті, це десь близько 10 арій оперних, буде співати оперні співаки. Потім піде сцени «Свата на гончарівці» і в кінці ми покажемо дуже інтересні естрадні пісні. Я пропоную нашим телеглядачам запланувати цю подію для себе. Нагадаємо, якої дати? 6 травня о 17:00. Відбудеться цей концерт. Я хочу сказати щирі слова вдячності людям, які допомагали мені в організації цього концерту і взагалі, щоб цей захід відбувся. Це перш за все нашому начальнику міського управління культури Любарову Юрію Осиповичу,
Це мої дуже великі подруги, яка зараз мешкає в Швейцарії, знаходиться, живе, вона багато вже років живе в Швейцарії, але вона душою і серцем з Україною і студією, тому що перші свої кроки як співачка вона починала іменно в оперно-вокальній студії. І хочу сказати щирі слова вдячності моєму великому товаришу, це Заїкину Володимиру Васильовичу, фермерське господарство, це мій спонсор, який дуже допомагає нам допомагає з концертами. Фермерське господарство, Великий Олександрівський район Херсонської області. Дякуємо вам.